Следуючи справи, на програмі радіо телевізія Стара Пазова при 22 юловий день року 2021. Велькобелибук, шеф кримінальної скупини, обвинений з в'яцерій брутальних вражд. Почас вислуху в прокуратури попірав, же спахав вражду, але говорив ай о своєму встягу з сербським президентом, а дальшими людьми зведення з сербської покрокової страни. Белибук поведав, же Вучич і його співпрацовниці пожідали від нього служби, а кими су контрола над хуліганами, а застрашування протестуючих обчанов. Президент Олександр Вучич попірав твердження Белівука, а поведав, що се нігде з ним або з членами його скупини не стретол. Вучич увідав, що є охотний іст на поліграф, а доказать правдивість своїх твердженій. Міністр поліногосподарства Браніслав Недимович ознамил, що се супис поліногосподарського маєтку зреалізує в року 2023, а додав, що вислідки супису будуть зверейнені о рок нескорші. Днес представив посланцом згромаждення Сербська наврх закона о суписе поліногосподарського маєтку, а спреснил, що іде о покречування цілкового супису обивательства, яке було прерушене в двоследку пандемії. Наврх закона Недимович оподстатнил потребу взискання всеобець цього перегляду ставу народного поліногосподарства, а витварення датабази поліногосподарських газдовств. То всетко би мало подля нього улягчити витварення систему підтримки на місцевій, регіональній а штатній уровні. Епідеміолог Предрак Кон ознамил, що са епідемічна ситуація згоршує, а додал, що са почет госпіталізації звішує. Подля його назору потрібне є додержувати протиепідемічне опатрення, яке су ще стале платне, а покрачувати з вакцинацією. Пре РТС увідав, що 1 августа буде засадати кризовий штаб пре бой проти пандемії, а додал, що са довтеді ситуація істе змені, а прето буде потрібне прияти далші опатрення. Ако найвечий проблем в сучасності віді неохоту младих, аби се заочкували, за ктору се крию обави зо страти плодності. Упозорнил, же таке тверджені не маю сувис з реалітов, а висветлил, же вакцина не може впливати на тіто процеси. Додал, же є неприятерне, аби здравотні працовніці одмітали очкування, кедже можу бити потенціальним небезпеченством пре пацієнтов. На území Старопазовської обці се звішує почет наказаних. Ким був один припад тиждень, потім один припад денні. Тераз се числиці звечую на денній уровні, а вчора було 5 новонаказаних. Дозведа се радіо телевізія Стара Пазова на закладі УДЕО з Уставу преверейне здрав'є Сріємська Митровиця. От зачатку епідемії марця року 2020 до днес офіціальні на území Старопазовської обці було 4580 людей наказаних віру вірусом COVID-19. Міністерство про людські та меншинові права, Народносні ради народностних меншин а Німецька агентура про розвій та співпрацю приправили відеокліпи, літаки, плагати та аудіоматеріали на язиках народностних меншин з цілем пропагації очкування проти вірусу COVID-19. Міністерка про людське та меншинове права Гордана Чомичова увідла, що се розгодли приговорити са інформативним, а заровень варуючим отказом, який є зрозумітельний пре всіх обчанов. Зме свідкові ширення спростості а фалошних справ, тіє не су мимо закона, а су популярне в цілому світі. Прострідництвом тієї кампанії се хцеме приговорити всіх обчанам в їх матерській речі, увідла Чомичова на конференції пре медіа, в рамці якої спреснили, що є приправений матеріал в 19 язиках пре 23 народності. Чомичова увідла, що ромська комуніта була предметом особистої кампанії, яка се почала в марці, а в рамці якої спеціальні тіми очкували обивателів ромських осад. Відео та аудіокліпи по-словенськи висіламе ай на програмі радіо телевізії Стара Пазова. Днес є пресне 54 років, ако зачала висілати програм Радіо Войка, предходця радіо телевізії Стара Пазова, найстарша локальна розгласова станиця в Стрєме. З оглядом на то, що є інформація з локального простріддя вельми дволежита, ай днес, зважь в обдобі мимор'ядних ситуацій, а живельних погром, ясне є, що бол Петр Радивоєвич закладачель, а перший рядічель оправдовим візіонаром. Првими гласачельками були Анджелка Малія Смілья Груїч, новинар Бранислав Бугарин, а техніка
zapisnik Živko Indžić. Od začiatku program sa vysiela aj v slovenskej reči. Pred 10 rokmi začali sme s TV programom, ale obsahy sa nachádzajú aj na webovej stránke, YouTube kanály a na spoločenských sieťach. Na zajtra je v Starej Pazove zvolaná schôdza Výkonnej rady Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny, ktorá sa uskutoční so začiatkom o 18. hodine, a to v priestoroch Slovenského národného domu. O hodinku neskoršie naplánovaná je schôdza Národnostnej rady. V rokovacom programe oboch zasadnutí budú polročné správy o činnosti výborov pre úradné používanie jazyka a písma, pre vzdelávanie, kultúru a informovanie Národnostnej rady. Pred členmi rady bude aj informácia o doterajších etapách o zabezpečenie Slovenského domu v Novom Sade, tiež schválenie návrhu na udelenie cien Národnostnej rady. Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny by mala vyniesť svoje stanovisko k rozhodnutiu o prijatie zmien a doplnkov pracovného programu Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov na rok 2021, ako aj k rozhodnutiu o prijatie zmien a doplnkov finančného plánu Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov na bežný rok. Tiež o odvolaní predsedu dozornej rady Hlasu ľudu, ako aj napríklad učebníc jednotlivých vydavateľstiev. S predstavením Svet bájok v Nových Bánovciach a v Novej Pazove včera sa začalo detské kultúrne leto. Pre najmladších vo všetkých mestách obce streda, štvrtok a piatok budú dni pre divadielka na otvorených scénach pred domami kultúry. Súbor z Belehradu tak sa na piatok o 18. hodine predstaví vo Vojke a o 20. sa toto veselé divadielko presťahuje do Starej Pazovy. Patrónom bezplatného divadelného programu pre deti v priebehu júla a augusta sú Stredisko pre kultúru Stará Pazova a obec Stará Pazova. In memoriam. Dnes v ranných hodinách vo veku 72 rokov zomrel v Martine spisovateľ básnik, donedávna predseda Spolku slovenských spisovateľov Miroslav Bielik. Narodil sa 15. apríla v roku 1949 v obci Ostrý Grúň, okres Žarnovice, a dlhé roky žil a pôsobil na relácii Martin Bratislava. Debutoval básnickou zbierkou Čas je tichý posol mysle. Po nej mu vyšla kniha básní, básnických a filozofických úvah Nepatrný pohyb po naklonenej rovine. Vo Vojvodine a Srbsku Miroslavovi Bielikovi vyšiel aj dvojjazyčný výber z poézie v slovenčine a v srbčine Aj keby som nebol, čiže I kada ne bych bio v roku 2012. Tiež výber jeho poézie preložený do srbčiny Mostovi u Nepoznato a v tom istom roku aj preklad jeho prozaickej tvorby pod názvom Kaleidoskop. Česť jeho pamiatke. Vo Vojvodine zajtra bude prevažne slnečno a teplo, v popoludnejších hodinách polooblačno. Fúkať bude slabý, premenlivý alebo severovýchodný vietor. Najnižšia teplota 14 až 16 stupňov a maximálna denná 29 až 30 stupňov Celzia. A boli to správy pre 24. júlový deň roku 2021, keď rádiotelevízia Stará Pazova oslavuje svoje 54. narodeniny. Vám, vážení naši, vďaka, že ste s nami po všetky tieto roky.